Ось так виглядають альпійські кози. У 2017 році ми завезли тварин із Франції, 300 дівчаток і 12 козликів, репродукторів. От, і з того часу ферма ожила, з січня 2017 року. Каже, альпійські кози відрізняються від інших порід. Це спокійні, привітні тварини, з якими легко працювати, які не агресивні. Але чим цікава якраз альпійська порода, якість молока найкраще підходить для переробки в продукт, в сир. Якщо займатися кисломолочною продукцією, то кількість молока є більш пріоритетною, ну, фактором пріоритетним. Тоді занинська порода. Якщо займатися переробкою молока в сир, то молоко альпійської породи значно яскравіше в цьому плані. О 7-й годині ранку кіз доять. До доїльного апарату підключають одночасно 12 тварин. На доїння витрачають 2 години, каже операторка доїльного апарату Олена Чернявська. Спочатку перекисю ми промиваємо, потім масажуємо, потім здаюємо, потім витираємо салфетками і включаємо. Молоко по трубах попадає в холодильну установку, охолоджується, потім відправляємо його на переробку. Ось тут знаходяться кози, які чекають окоту. Під час зйомок ось ця коза народила 2 козенят. Працівниця ферми зважує новонароджених по черзі. 5300 – от принароджені козенятки. Це дуже гарний показник. Після зважування 2 новонароджених козенят кладуть в ось цей обігрівальний бокс, де вони сохнуть і зігріваються, каже Сергій Григір. Обов'язково фіксуються дані, від якої мами і хто то є, тобто цапик чи кізочка. І потім вже присвоюється номер, і далі вся історія, пов'язана з цією твариною, вона заноситься в комп'ютерну програму, яка дає можливість управляти подальшими процесами роботи з твариною на господарстві. А тут знаходиться дитячий садок, де тримають альпійських козенят віком до місяця. Молочко також дається, не менше. А це альпійські цапи. Цапам підпилюємо рожки за те, щоб вони не травмували не себе, не людей, які їх обслужують. І во время паровки вони дуже агресивні з козою і можуть травмувати і козу. Нині на фермі більше 400 альпійських кіз. Точну кількість Сергій Григір не знає. У нас йдуть процеси окотів. Процес окоту – це коли народжуються нові. І, відповідно, вже коли вони закінчаться, це буде в кінці місяця, ми вже тоді зрозуміємо загальну кількість всіх тварин, які знаходяться на господарстві. Молоко альпійських кіз власники ферми використовують для варіння сиру. Анастасія Ковальова, Олександр Донцов, новини.